А, так, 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 так. А у нас же... Це буде лечити? Буде лечити? Ну, прем'єра. А, прем'єра? Ну, в зимі. В зимі де? В Києві. Просыпаюсь, и от того, что чувствую, что меня какая-то, ну, кто-то дергает за ногу, за спальник. Я смотрю, там стоит какая-то тварь такая и смотрит на меня. Но я такой не врубаюсь. Потом она резко подбегает, хватает в зубы мою куртку, огромную куртку, и уносит нахрен с огромной скоростью. Причем это выглядит так. Я давай будить Мирика. Мирик типа, вставай, вставай. А он не будется нифига. Я говорю, вставай, Мирик, уже бью по нему. Он встает, и я ему говорю, блин, чертова тварь утащила мою куртку. Я зрозумів, що він збожеволів в Польщі. Тобто за Сергієм взагалі це помічалось. Але ж ми не пили, нічого не вживали. Я думаю, господи, він збожеволів. Я настільки злякався, бо він не спав. Він реально з такими очима... Вона вкрала в мене, вкрала речі. Де мій там, де моє взуття? Взяв мене ліхтаря і голий пішов кудись в кущі, в хащі якісь шукати. Тут бачу, що це не собака, нічого, це лисиця. І тихенько боком пішли. А лисиця за нами. Просто щось таке неймовірне, начебто когось ріжуть, наче свиню ріжуть так. І біжить. Я перелякався, звичайно, блін, думаю, що за фігня. Какой чертов лисенок! Блин, чертов лисенок! На утро оказалось, что он спер у меня один ботинок, один носок, потом шорты, трусы. Вот, куртку я у него забрал. Не, напевно, не очки. Давай ми будемо тобі співати праздник Майя. Ні, зараз потренуюся, залізу. Дивись. Відійди, Володя. Відійди, Володя, він стрибати буде. Відійди. Треба Дай цигарки. Там камінь, а сюди полетай. Леня, крупним планом скажи. Я вітаю Сергія з перемогою і бажаю йому щастя і здоров'я. Давай, розкажи, що тобі не сподобалось? Все прекрасно. От Славік гне лінію того, що йому все не подобається, що Україна краще і взагалі. От. Мірік, яку ти лінію гнеш? Я вас ненавиджу і обожнюю. Ні. Ні, так у тебе все гаразд, яку лінію ти гнеш? Треба подумати. Спостерігача. Та ні. Бляш. Ну а яку? Ніяку. Анекдоти розповідає. Треба подумати. Яку лінію? Ну а ВГ гне лінію інтелігента. Вот. Супер, реально. Він гне лінію інтелігента. І в своїй лінії він грається. Наприклад, от у нього ситуація. Йому треба в туалет. Чого? Чо-чо? Я хочу нормально намалювати губи, щоб мені ніхто не казав. Ліночка, ти тепер не схожа на хлопчика, тобі не можна. Тобі треба бути... А, Ліночка гне лінію дівчинки. Тобто вона насправді хлопчик, але гне лінію дівчинки. Або навпаки.
Леночка, ну, ти знаєш, в мене такі самі проблеми, як і в тебе. А ти, Серега, яку лінію гнеш? А я іскав на ру лісіці, я думав, вона там всю вкру. Я час іскав, ми проснулись раніше всіх. Завтра покидаємо Польщу. За цей час я вже до неї звик, знаю, що тут, знаю, як так, а що там. Ай, головне дійти. Як та воля, що від Бога, ходи гдесь по своїх дорогах. Хей, соколи, уміяйте, гуриля сипове, дзвонь, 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 дзвонечко, мой каковий скоронечко. Тут на кордоні не вистачає телебачення, тому ми зараз будемо оглядати мультфільм «Сині і зелені прямокутники». Золота й небесна жінка, по золотім небесним містам, золотій своїй квартирі. Місить глину, а не тісно. Вона тішиться роботі, вона згадує про сон свій у її тісній квартирі. Ну, короче, це дуже концептуальний мультфільм. В нем задействованы такие очень важные персонажи. Все было достаточно однообразно. Не хватало вот этих вот всяких ку-ку или еще каких-то передвижений. В общем, нормально, конечно. Когда нечего больше смотреть, то можно и на этом. Останнім часом сам не знаю, з чого я втратив усю свою жвавість, занедбав усі звичні справи. І справді так важко стало моїй натурі, що ця добряча споруда, земля, здається мені безплідною скелею серед моря. Тато, мамо, до мене приїхали актори, щоб мене розважити. Сьогодні праздник мая в краю родном, пусть музика іграє в краю родном. Сьогодні праздник мая в краю родном, пусть музика іграє в краю родном. Дякую, мені вже зовсім не сумно. Сьогодні праздник мая в краю родном, пусть музика іграє в краю родном. Сьогодні праздник мая в краю родном. Ми знаходимося в Німеччині. Табурет в Німеччині. Я щойно застопив тачку. Це 30 секунд цього пройшло. Я з чуваком намагався порозмовляти про те, куди він їде. Хочу сказати, ви їдете в напрямку Берліна. Боже, я не можу сказати йому три слова. Офігеть. Мы 40 минут в Германии, нас уже кто-то стуканул из-за того, что тут нельзя голосовать на автобанах. Вот полиция приехала, сейчас я не знаю, Леня что-то будет пытаться затереть, но мы ж немецкого не знаем. А,
слушай, как это будет? Нас не депортируют? Сам не вем, в житті станеш шепканом. О, є час уж на тебе, дзеречі сім'я лодзере, зроне ще блотвіто. І пам'ятаю.